Судді, нотаріуси, адвокати, прокурори. Завдання цих людей – дотримання законності, захист прав. Щодня нелегка праця, а з нагоди професійного дня – теплі слова. В Ужгороді вітали юристів з професійним святом. Я вважаю, що при жодних негативних тенденціях в нашій державі це покликання і це бажання допомогти у вас ніколи не пропадало. Віримо в те, що право буде спроможне в цій країні вирішити всі ці проблеми, ці конфлікти, які ми маємо. Очільники краю, кажуть, співчувають нинішнім представникам Феміди. Адже час нелегкий, час втілення реформ. Побажати вам успівати за зміною законодавства. Самі ж працівники юридичної галузі кажуть, зміни є. І в цьому бачать позитив. Запутано, тому що поки дійдеш по цих наших законах, що треба робити, вони вже поміняються наново. Так що всі в нас закони так запутані, але стараємося виходити так, щоб в основному забезпечувати права людей, тих клієнтів, котрі до нас звертаються. А на запитання, чому саме юридична галузь, кажуть, це не професія, а покликання. Цей шлях колись підказали батьки, і вже коли я поступив в 91-му році на юридичний факультет, тоді остаточно зрозумів, що це мій шлях і вибір зроблено правильно. Тоді якраз був період розпаду Радянського Союзу і початок побудови української незалежної держави. Отже, роботи була маса, і в той час в Україні дуже не вистачало професійних юристів. Тому це було і цікаво, і перспективно. На завершення урочистих заходів з нагоди Дня юриста кращих правозахисників краю нагородили почесними грамотами. Thank you.